Личка попалась. Отпустим. Вылетай. Вылетай. Все. Погодила. Брат, сыночка попалась. И выпусти. Все, лети. Все, хай летит. Дві синички попалися. Запускаємо її. Оп. Вилетіла. Дай втора, вилітай. Вилітай. Вилітай, вилітай. Все, полетіла. Тут десь зеленушка сидить, чергикає. Зараз поставимо манок. Може попадеться. Ще одна синичка попалася. Її випустю. Лети давай. Лети. Вилітай. Давай. Все, полетіло. Хай летить собі. Маю синичку все. І ще одну. Сьогодні така ловля синиць мені. Та буду вже закінчувати, бо дощ починається. Випускаєте. Вилітай. Все, полетіло. Хай собі летить з Богом. Все, всім пока. До новых встреч.